під крапельницею, але не зломлена. До лікарні 15-річна Катерина потрапила 17 січня з підозрою на ампендицит. Але вже 2 лютого дівчині провели першу хіміотерапію. У неї діагностували саркому Юінга – це рак кісток. Я боліла внизу живота, боліла. Я не могла сходити в туалет. Дуже сильно хотілося і не могла. Переживала я. Думала, що буду робити. Поряд із дівчиною її мама. Пані Тетяна досі не може повірити, що це відбувається з її донькою. Я тримаю себе в руках, я успокаюваюся. Сили є. І головне, мені головне, щоб вона поняла, що все лечиться. Вона мені говорить: мама, сьогодні я вирішила повністю збрити волосы. Я все розумію, успокойся. Ще чуть-чуть. Артуру 18 років. До медзакладу потрапив у квітні 2023-го. Фахівці діагностували рак крові першої стадії та одразу почали лікування. Не вірилося зовсім. 2 місяці по всім аналізам, по всьому мені не вірилося зовсім вообще, що в нас от таке горе. Все це пережити, перенести, ну просто нереально мені. І в перші місяці казалося, що ми сил треба дуже багато для цього. До хвороби хлопець займався воркаутом. Зараз мріє повернутися до спорту та закінчити пошвидше цей протокол, повернутися до брата та сестри, до своїх родних і більше сюди не повертатися. Наразі у лікарні борються з хворобою понад 25 дітей різного віку – від народження до 18 років. Згідно статистики Національного канцер-реєстру в Дніпрі та Дніпропетровській області, кожні 4 дні одна з родин дізнається про онкологічний діагноз у дитини. Вже в цьому році на нашій базі проведено 2 аутотрансплантації. 15 лютого відзначається Міжнародний день дитини, хворої на рак. В Україні щороку кількість нових випадків становить майже 1000. Найбільш поширені пов'язані з кров'ю та головним мозком. Такі дані Міністерства охорони здоров'я. Щоб підтримати пацієнтів і їхні сім'ї, онкогематологічному центрі Дніпра влаштували виставку світлин. На фотографіях зображені діти, які пройшли цей важкий та довготривалий шлях лікування. Таким чином ми прагнемо підвищити обізнаність та привернути увагу до даної теми і закликати людей становитися донорами крові, її компонентів та кісткового мозку, щоб разом долати цю хворобу. Та додають, кожна краплина важлива, і саме ви можете врятувати чиєсь життя. Антоніна Чайкова, Валерія Токар та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».